Мої вітання глядачам першого місцевого. Це програма «Про головне». І ми продовжуємо спілкуватися у цій студії із депутатами Рівненської міської ради. Сьогодні поряд зі мною депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Нестерук. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Олександре, ну що ж, давайте тоді розпочнемо нашу розмову з подій учорашніх. Вчора відбулося крайнє засідання сесії Рівненської міської ради. Що основне розглянули, з якими основними питаннями, знаю, вже традиційно прийшли люди? Ну, перше, що хочу сказати, останнім часом дійсно дуже багато людей приходить на сесію, на засідання сесії Рівненської міської ради. Напевно, в кожного щось наболить, в кожного є якісь проблеми, в той чи інший спосіб мусимо їх вирішувати. Ну, не обійшлося і без вчорашнього дня, тому що прийшло дуже багато людей і молодих мам з дітками по вулиці Небесної Сотні, яка вже теж наболіла людям. Це вже не перший раз вони приходять на засідання сесії Рівненської міської ради. Але хочу сказати, що також ці люди приходили і до нас на засідання нашої фракції. Вислухавши людей, вислухавши їхню біду, яка їм вже наболіла протягом багатьох років, ми вирішили колегіально всією фракцією цих людей підтримати, що було вчора і зроблено, тобто проголосовано проєкт рішення для того, щоб вивести даний будинок, де вони проживають, з маневрового фонду і надати людям приватизувати свої кімнати. Також були люди із інших місць, принаймні було таке питання по Золотіївській, де теж приходили люди і просили не поновляти договір оренди даному підприємцю. Потім, правда, запізненням приїхав підприємець, теж виступив від себе. Я думаю, що все-таки вони знайдуть між собою порозуміння. Шкода, що це не сталося до сесійного засідання, тому ну, з кожним разом ще хочу раз акцентувати, що приходить дуже багато людей, кожен зі своєю бідою, своєю проблемою. І, ну, як-не-як, ми є обранці нашої територіальної громади і мусимо тою чи іншою мірою вирішувати ці проблеми. Пане Олександре, ви вже людина з досвідом, скажімо так, це вже не перша ваша каденція. От як ви сприймаєте тоді, можливо, коли тільки починали своє депутатство, от і зараз, те, що люди приходять у сесійну залу, іноді вони приходять з плакатами, іноді з вимогами. Чи це якось впливає на рішення депутатів? Чи все-таки краще шукати вирішення проблеми до того, як депутати засідають у сесійну залу? Звичайно, це було б краще вирішити ці проблеми до засідання і знайти якийсь компроміс. Але не завжди так стається, як воно може бути. Тому якщо порівнювати 2006 рік, коли я вперше став депутатом Рівненської міської ради, і порівнювати сьогоднішній час, ви знаєте, дуже багато змінилося. І мене таке враження, я думаю, не тільки в мене, а й в тих людей старожилів, які в раді працюють і є депутатами, підтвердження моїх слів скажуть, що зараз дуже багато людей приходить. От раніше якось так не було. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що більше. Можливо, щось змінилося в нашому місті, в нашій державі, але більше стало людей приходити. Звичайно, є такі от людські звичайні питання, які от чомусь є певні дебати на сесіях. Наприклад, людина користується земельною ділянкою дуже багато років, в людини є довідки від бабусь, від дідусь, яким була ця земельна ділянка надана. От вони хочуть там для своїх діток чи внуків там перевести і побудувати на цій земельній ділянці будиночок. Так, ну, оскільки можливості купити там чи десь в іншому місці взяти немає. Ці питання зазвичай вони повинні досліджуватися до того, як проект сам рішення йде на сесію. Але чомусь от люди приходять на сесію і мусять депутатів переконувати, що це саме їхня земельна ділянка і саме вони мають право там чи їхні діти будуватись. Тому ми, звичайно, в таких випадках приймаємо рішення, вже вислухавши людину і порівнявши, як звучить проєкт рішення і ті доказова база тої людини, яка ну, все-таки дає підтвердження довідками, що вона цією землею користується, звичайно, приймаємо рішення на користь цієї людини. От, бувають такі випадки, на жаль, але разом з тим, ну, в міру їх поступлення в раду, от, стараємося вирішувати позитивно. Самі кажете, що от раніше люди не так активно ходили на сесійні засідання. А якщо порівняти загалом роботу Рівненської міської ради попереднього скликання і цього, що можете сказати? Ви знаєте, мене таке враження складається, що чим далі, тим важче працювати. Чому? Ну, навіть не тому, що там я вже декілька скликань депутат міської ради, а дуже багато різних проблем.
от їх накоплюється, накоплюється, і розумієте, хочеться всім допомогти, якось їх вирішити, але ти просто вже ну, машинально і якби по-людськи не встигаєш. І якось так воно набирається і набирається. Ну, як мені от здається, для мене особисто, ну, важкувато. Але руки не опускаються, було бажання. Треба йти до людей, зустрічатися і вислуховувати їхні проблеми. В міру своїх можливостей включати певні важелі там, зв'язків, начальників управління, яких ти знаєш, і вирішувати їх. Це саме головний пріоритет для депутата, який тримає діалог з своїми виборцями і йде до них, і спілкується. У вас фракції, так само, як і здебільшого зараз у сесійній залі, це люди, які вперше зайшли от у залу, вперше отримали депутатський мандат. З ними легше домовитися, ніж з колегами з досвідом? Розумієте, з колегами досвіду ну, домовитися легше, наприклад, чому? Тому що ну, вони в багатьох питаннях, навіть таких елементарних, орієнтуються і знають, яким шляхом іти. Звичайно, своїм колегам, які перший раз отримали мандат депутата міської ради, я стараюся якось ну, зі свого досвіду допомогти чи направити в правильний, яким шляхом іти. Тобто, ну, допомогти вирішенню, там, наприклад, от він запитує мене, а як от там на окрузі треба те зробити, чи радиться зі мною, як краще. Тому абсолютно тут нічого немає такого якогось великого там. Це треба просто спілкуватися і, наприклад, ну, давати можливість їм передавати свій досвід попередній. Тобто, як це робити, щоб воно було і гарно виглядало. Ну, абсолютно тут. І так багато, звичайно, запитують, консультуються. І те, що я знаю, я стараюсь передавати молодим депутатам, щоб вони могли так само працювати на своїх округах. Не перше скликання, з певно досвідом, вже маєте свої підходи до роботи з виборцями. Як сприймають люди на окрузі вас зараз? Я рахую позитивно, тому що будь-які телефонні дзвінки, телефони вони мають, і це є і там, в газетах, є в громадських приймальнях, тому я стараюся з людьми завжди не спілкуватися там по телефону там півдня, а просто їхати до них, якщо в них щось там наболіло і є якась проблема, яку треба негайно вирішити. І це правильно, так і мало бути. Є й приймальні дні, у нас у фракції, де кожен вівторок, кожен четвер приймають мої колеги людей. Люди, до речі, люди зараз останнім часом, от що мене здивувало, приходять зазвичай з такими проблемами от, надати матеріальну допомогу на лікування. І це дійсно, коли ти входиш у їхню ситуацію, починаєш розбиратися, дійсно є проблема. Дійсно, наші люди зараз, ну, це не дуже хороше слово, ну, обніщали, чесно скажу. І попадаючи в лікарню чи будь-який інший медичний заклад, не маючи певного фінансування, ну, люди просто в відчаї. І тому вони вимушені йти з протягнутою рукою, в тому числі і до депутатів, до бізнесменів, до людей, які хоч чимось можуть зарадити їхній біді. Тому, ну, на жаль, є такі і дуже багато останнім часом людей, які з такими проблемами звертаються. Якщо загалом говорити про ваш округ, що за останній рік вдалося зробити? Елементарні питання – це по створенню товариства співвласників багатоквартирних будинків, де я неодноразово ходив на збори, люди мене запрошували і в якійсь мірі надавав консультацію, як правильно робити, розповідав, які є програми в міській раді, під які можна зробити ті чи інші ремонтні роботи в будинку. Це зазвичай ну, останнім часом, от коли був такий ажіотаж, це, бо ж сказали, що з 15 липня вже все, ЖЕКів не буде. Ось. Ну а так, звичайна робота, це, як кажуть, постійно ми перед толокою пасхальною робимо прибирання в парку хіміків. Мені приємно, що зараз вже от ще пройде декілька місяців і вже той скалодром, той атракціон буде вже, він і зараз виглядає дуже гарно, коли їдеш з міста по Соборній в сторону Луцька, вже він є такою візитівкою, вже так вимальовується і дуже приємно, люди з позитивом це сприймають. Ось, ну і будемо далі працювати. До речі, в нічний час, ви ж там проживаєте, знаєте, зараз парк хіміків освітлюється і дуже комфортно людям, до речі, дуже багато людей дякували, що вже можуть спокійно проходити в нічний час через парк, тому що є освітлення. У 2017 році плануємо вже повністю закрити все освітлення, щоб весь парк освітлювався. Тому такі битові проблеми, як то кажуть, щоденні, немає коли і присісти відпочити, працюємо.
Знаю, у вас на окрузі так само знаходився будинок, з яким вже не один рік так було чимало шуму, чи не одне судове засідання ви разом з мешканцями цього будинку пройшли. Соборна 257. Так, так. Як там зараз ситуація? Ситуація практично не змінилась, але знову ж таки, в міру своїх можливостей, люди до мене телефонують, люди просять щось допомогти. От нещодавно дзвонили, там прорвало холодну воду. Вимушені були звернутися в службу, яка приїхала, перекрила, але, на жаль, ситуація дуже патова по цьому будинку. Будинок в підвішеному стані, обслуговуюча організація не має права обслуговувати, тому що ні з ким не заключається договір, оскільки немає, хто власник будинку. Можливо, власник є, але він на це не йде. Тому мені шкода цих людей, але думаю, принаймні, в мене є сподівання, що до Нового року, так мене завірили і запевнили, що ця проблема вирішиться. Я буду сподіватися, що все-таки вона, ця проблема вирішиться в позитиві для людей, для мешканців того будинку, Соборна 257. Власне, якщо про цей будинок насправді дуже багато говорили, знаю, що є чимало багатостраждальних будинків, про які фактично часто мовчать. У вас такі ще є на окрузі? Ну, зазвичай як є? Є, але вони більш-менш в нормальному стані. Це зазвичай будинки для малосімейних або гуртожитки. Ну, принаймні на сьогоднішній день саме проблемний будинок, який є в мене на окрузі, це Соборна 257, дійсно. І враховуючи попередні і судові справи, які відбувалися, і попередні роки дуже багато ми з людьми виходили по цих судах. Знову ж таки, хочу сказати, є сподівання, що до Нового року ця проблема вирішиться. Людям віддадуть цей будинок, передадуть в комунальну власність. Люди готові створити товариство співвласників багатоквартирного будинку і працювати з тими програмами, які є в нас в Рівненському міськвиконкомі. Так само ви багато говорили про плани щодо парку хіміків. Що іще плануєте, можливо, організувати там? Освітлення вже почули, що буде у 2017 році. Ну, особисто, просто в цьому році я не встиг по певним причинам там облаштувати вуличні силові тренажери. Ми вже домовилися з місцем. Ось навесні хочемо все-таки, я хочу їх облаштувати. Ну, і привезти, знову ж таки, трошки підфарбувати, в якійсь мірі зробити, оновити, будемо так говорити, той спортивний майданчик існуючий, який є, тому що там одного щита баскетбольного свій час вкрали. Можливо, якщо буде добра воля можновладців наших, керівників міста, буду просити, щоб встановили там теж освітлення, щоб і вечірній час, там і дітки, і дорослі мали змогу грати і футбол, і баскетбол. Зараз у місті, скажімо так, активно набувала і інформаційна кампанія з приводу громадського бюджету, коли самі мешканці подавали ініціативи, що вони хотіли змінити в місті. Знаю, що були ініціативи, які стосувалися так само і парку хіміків. Так, були ініціативи, я це чув, просто мене не було в Україні цей час, коли це так дуже швидко все якби сформувалося. Мені дуже приємно, що дуже багато і громадських діячів, і просто і студентська молодь, і прості громадяни, мешканці нашого міста долучаються до таких речей. Це дуже хороші речі. Ось, але я б хотів би, на мій погляд, громадський бюджет і міський бюджет – це трошки різні речі. І от як би не прикро було, але мені не дуже комфортно я почуваюся, коли певні депутати нашої Рівненської міської ради з громадського бюджету перетворили там якби на свій округ перетягнули там майже все, що треба було зробити. Я рахую, що це трошки неправильно, тому що є певні критерії, де формується міський бюджет, де подаються пропозиції кожного депутата, якщо він мажоритарник на свій округ. І в такий спосіб, там, чи дитячий, чи спортивний майданчик, чи там будь-які інші проблеми, воно буде враховане і буде зроблено на протязі там 2017 року. Ну, а коли це мешканці подають, те чи інше, і депутат це перетягує, якби, що це от його заслуга, я рахую, що це трошки неправильно. Тому, якби, це, звичайно, моя особиста позиція, моя думка, можливо, я помиляюсь, але те, що громадські бюджети запрацювали, те, що вони дадуть великий позитив і, напевно, перетворять наше місто в більш комфортніше, це тільки за це двома руками.
Ну, мова йшла про те, що люди мають самі зініціюватися, вони мають бути активнішими. Скажіть, от з своїми ідеями люди до вас часто приходять? Приходять, звичайно, часто. Ну, це зазвичай ідеї, ну, такі, там, допомогти організувати свято, допомогти провести якісь змагання. Тому що вони, ну, люди багато знають, що в більшості перебування в Рівненській міській раді я займався от якраз організацію і змагань, і турнірів різних. Я і зараз цим займаюся, тому що я цього отримую задоволення, і мені дуже приємно, коли отримують задоволення там ті люди, яким я допомагаю, в тому числі і спортсмени. Тому я цим живу, мені це приємно, і я думаю, що це тільки піде на користь нашим мешканцям і тим людям, які до мене звертаються, і я можу їм допомогти. Ну і тоді, напевно, наостанок кілька порад від вас вашим виборцям, ну і кілька порад від вас вашим колегам. Ну, виборцям я хочу побажати не цуратися, а йти до своїх депутатів. Раз вони їх обрали, своїх депутатів там на окрузі чи в іншому місці, вони мають з них і питати, чому в нас там дорога не робиться, чому в нас там лавочок немає, зупинок і таке інше. Що стосується своїх колег, то я би радив би їм не цуратися людей, йти до людей, спілкуватися з ними очі в очі. Ось, і тільки в такий спосіб вони завоюють якусь певну довіру до себе. Ось, і якісь отримують позитив, тому що коли йде спілкування, діалог з людьми, це набагато, ну, як би вам сказати, подасть в подальшому, можна вирішити якусь проблему, аніж оце по телефону чи там оцими відписками, депутатськими запитами. Тому тільки діалог, тільки спілкування з людьми, йти до людей, не боятися, не цуратися, тому що люди обрали і вони мають, і вони заслуговують на те, щоб до них прийшли і допомогли в вирішенні їм тої чи іншої проблеми. Ну що ж, з вірою у відданість депутатів своїй громаді, я хочу вам дякувати за розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні у студії програми «Про головне» був депутат Рівненської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Нестерук. Залишайтеся на першому місцевому. До побачення.